дітям ремонт шкіл. Це те, чим займалася Національна гвардія. Ми допомагали цим дітям, допомагали сім'ям, вивозили їх з районів, які постійно обстрілювались. Цукерки, книги, іграшки, канцелярія – подарунки від Нацгвардії до Дня Святого Миколая дітям в зоні проведення операції об'єднаних сил. Гвардійці протягом наступних 10 днів розвозитимуть презенти до Мар'їнки, Краматорська, Маріуполя та ще десятка міст. У нас зібрано близько 10 тонн необхідних речей. Ми охоплюємо дві області – Луганську і Донецьку область – і забезпечуємо приблизно 35 навчальних закладів. Це і навчальні заклади, школи-інтернати, центри соціальної допомоги, тобто ті установи, де є діти, які потребують підтримки. Два місяці подарунки збирали військовослужбовці та їхні родини, волонтери та небайдужі люди з різних регіонів України. Групи виїжджає дві, в кожній групі є старший, обов'язково є офіцер жіночої статі. І обов'язково є офіцер, пресофіцер, який буде це все документувати. Наталя бере участь в акції вже вдруге. Вона з групою вирушить до Слов'янська та за 10 днів подарує свято дітлахам 15 навчальних закладів. Ділиться емоціями минулорічної поїздки. Було, знаєте, таке здивування, але приємне здивування. І як і для них, так і для нас. Тому що, ми хотіли якби зробити хоча б таке маленьке свято для дітей, тих, які, на жаль, живуть в таких не зовсім добрих умовах.